3297 фактів рибного браконьєрства зафіксували за 9 місяців у Дніпропетровській області. Загалом незаконний вилов риби завдав державі збитків на 667 тисяч гривень. Під час перевірок вилучили 1500 вудок та сіток і склали майже 3000 протоколів. Повідомити про незаконний вилов риби можна на гарячу лінію Дніпровського рибоохоронного патруля за номером 096-400-02-50. За словами представника Державного рибного агентства, на Дніпропетровщині випадків організованого браконьєрства стає менше. Багато у нас інцидентів таких з любителем, люди, знаєте, як каже, я вийшов раз у місяць, я хочу піймати 25 кілограм. Є закон, є норми, і ми дотримуємося до цього норми. 3 кілограма є. Добова норма або свише те, що піймається трофей, тобто 10-15 кілограмів рибина буде, це трофей, який не обгається.